Так виглядає прапор Меджибіської ОТГ. Отак штандарт голови селищної ради, а це герб тергромади. Хмельницький геральдист Валентин Ілінський, який працює в тандемі з сином Сергієм, каже, за основу взяли муніципальний герб Меджибуже, розроблений ними ж приблизно 20 років тому. Секретар Меджибіської селищної ради Валентина Бацевич каже, цей геральдичний знак промовистий, хоч і лаконічний. Він символізує історію Меджибужа. Дві річечки, як то спливаються, і зелене поле, і наша фортеця. Муніципальний герб Меджибужа, каже геральдист Валентин Ілінський, мав відрізнятися від територіального, тому до нього додали нові елементи. Гербок всередину загального герба і навколо 12 золотих зірок по кількості сільських рад, які об'єднані навколо якраз Меджибужа. Герб получився досить даний, він має такий чисто європейський характер зовнішній. Цей знак геральдисти оточили декоративним бароковим картушем «Зверху Подільське сонце». На нього накладений надкартушник у вигляді сувою – символу Магдебургії. Художник-геральдист Сергій Ілінський каже, перед створенням символіки слід вивчити історію і традиції громади. В історію, в якісь особливості тієї території, і символ, якої ти зараз розробляєш, ти обов'язково маєш вникнути інакше гарного символу, який відображає таку родзинку цієї землі, в тебе не вийде. Секретар Меджибіської селищної ради каже, розроблений геральдистами герб тергромади затверджували за законом про місцеве самоврядування. І процес має продовження. Також кожне село захотіло мати свій герб. І кожне село робило ескізи і пропонувало, що вони там хочуть бачити відповідно до історичних даних на своїх гербах. Правила створення символіки розроблені і затверджені українськими і міжнародними геральдичними товариствами. Використовується 5 кольорів та 2 метали – золото і срібло. Колір не накладається на колір, а метал – на метал. Використовується 5 видів щитів та 2 хутра. Геральдисти кажуть, ці правила порушувати не можна. Художники від початку року отримали 5 замовлень від тергромад. Скільки гербів створили, геральдисти кажуть, не рахували. Крім гербів населених пунктів, мапу, з яких вони створили, працювали і над іншою символікою. До 100 я ще рахував. Понімаєте? А потім якось уже збився через те, що пішло багато гербів приватних осіб, пішло багато гербів корпоративних, тобто певних якихось громадських об'єднань, установ, навчальних закладів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.